На які події врожайний понеділок, 21 листопада, розкажуть наші журналісти у випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! День свободи та гідності. Вшанували пам'ять. Тренінг для розвитку. Перспективи села. Допомога від держави. Отримати обіцяні пільги. Щасливі діти. Результати роботи. Відзначили «Червона ружа». Молоде вино. Підсумки фестивалю. Зріз. Виставка митців. Двоє військових поранені внаслідок бойових дій на сході країни. Про це повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО Андрій Лисенко. За останніми даними, лише з початку 2016 року на Донбасі загинуло 173 українських військових. Побиття студентів на Майдані, коктейлі Молотова, мільйонні віччя на головних площах майже всіх міст України, загибель Небесної Сотні. 21 листопада минуло рівно 3 роки з часу подій на Євромайдані, які стали початком Великої революції гідності. В цей день українці запалюють свічки пам'яті, згадуючи тих, хто поліг життям за Україну. З чого все починалось та чим все закінчилося, дивіться у сюжеті. 21 листопада 2014 року Кабінет міністрів України ухвалив постанову про призупинення підписання угоди про асоціацію із ЄС, що викликало масу протестів в Україні. Вже увечері 21 листопада на Майдані Незалежності зібралося близько 1500 протестувальників. До них доєдналися і деякі політичні сили. Того ж дня окружний адміністративний суд Києва заборонив проводити будь-які масові акції до 7 січня 2014 року. Післязавтра збереться 100 тисяч, а потім піднімуться мільйони. І це єдиний шанс врятувати цю державу. Розлюченість, обурення, розчарованість. Те ж саме, що, напевно, відчуваємо ми, але ми не маємо права на ці почуття. Ми мусимо зібратися і діяти. Мітинг тривав і наступного дня. Увечері під час спроби встановлення наметів між активістами і міліцією сталися сутички. 23 листопада правоохоронці знову намагалися відтіснити протестувальників, мотивувавши це тим, що на Майдані потрібно встановлювати новорічну ялинку. Згодом вона стала символічною для Євромайдану. Ганьба! 24 листопада відбулися перші масові мітинги у Києві – близько 100 тисяч людей та у Львові – близько 20 тисяч. У ці ж дні масові акції протесту проходили у більшості обласних центрах України. 26 листопада до мітингу долучилися студенти Київського національного університету імені Тараса Шевченка та Києво-Могилянської академії. У наступні дні відбулися попереджувальний та загальний студентські страйки. Студентський страйк! Студентський страйк! Студентський страйк! На наступний після завершення Вільнюсського саміту день 30 листопада близько 4 години ранку Беркут почав розганяти протестувальників. Неправомірно застосовували силу і працівники спецзагону МВС. До речі, це зафіксували камери журналістів та учасників протесту. Вже невдовзі на Михайлівській площі почали збиратися обурені розгоном громадяни. Народне віче в Києві 1 грудня за різними оцінками зібрало від 500 тисяч до мільйона людей. Почалася революція. Вшанували пам'ять загиблих покладанням квітів до пам'ятника Шевченку. І в обласному центрі люди кажуть, важко від того, що досі винних у смерті багатьох українців так і не покарали. Адальберт Савчук приїхав із самого Тячева, щоб вшанувати пам'ять загиблих на Майдані під час Революції Гідності. Він один із тих, хто з перших днів відстоював право на свободу та незалежність України. Чоловік дуже добре пам'ятає чи не кожну хвилину тих кривавих подій. Тільки важко згадувати, бо на його очах померла не одна людина. Та й самому дісталося добряче. Погиблих багато, в профспілках спалили 40 чоловік десь.
У Мар'їнському паркові то м'ясорубка була повна. Прорвалися беркутовці і тоді почалася та рубанина, і тітушки побігли. Видів, як жінки розбили голову, що бурлила кров. Од осколків операцію робили на око мені, викрадали людей, у крематоріях палили людей. Зато і стільки людей, пропавших безвісти. Ну, скількох утопили. Ще важче від того, що ніхто досі не покараний. Донька чоловіка стала жертвою одного зі снайперів. Моя донька училася в училищі культури і мистецтв, яка була підтримувати нас. Снайпер держав під прицелом доньку мою. Ми його знайшли. Ніхто не наказує їх. Сергій Кулішенко також із самого початку був на Майдані. Багатьох загиблих знав. Один із них врятував чоловіку життя. Тому, недовго думаючи, після революції на понад рік пішов добровольцем на Схід. А хто, якщо не мене, захищати Україну будемо? Дуже багато знав. Один навіть жінці дзвонив перед смертю 5 хвилин. Мене перекриє, а не перекрив. Сам погиб. Хороша людина була. Хто міг думати, що так кінчиться? Символічно біля пам'ятника Шевченку на вшанування пам'яті загиблих зібралося чимало молоді, яких на Майдані немало полягло. Серед Небесної Сотні є і неповнолітні, про яких не можна забувати. Ніколи не можна забувати ті дні, в які наш український народ, наша нація жертвує життями своїх найкращих синів заради того, щоб наші майбутні покоління жили краще. Тому забувати ми не маємо ані морального, ані духовного, ані ніякого права. 21 листопада відзначають і День гідності та свободи, адже з цього дня почалася Революція Гідності. 75% українців не бачать змін в країні після Революції Гідності. Що мети досягнуто, вважають 5% опитаних. Ще 17% опитаних важко відповісти на це запитання, а 3% відмовились говорити. Тим не менше, люди кажуть, стало більше свободи, в той же час не втрачають віри у краще та перемогу ідеалів Майдану. Ми запитали у закарпатців, що знають вони про День свободи та гідності, та чи бачать зміни на краще в країні після Революції Гідності. Це треба відзначати і не треба забувати про цих людей, які загинули за нашу свободу. Тільки, на жаль, треба, щоб не тільки думати про них, а думати про те, що вони хотіли зробити для нас. Ми теж були з палатками у Києві. Ми повірили, але бачите, до чого це все прийшло. Невинні люди, як кажуть, віддали своє здоров'я, своє, як кажуть, життя віддали молоді люди, за те, щоб краще нам жилося, щоб за світле майбутнє. І чи досягли вони того, за що боролися? Думаю, що ні. Багатого не досягли, я не скажу. То, що здвигів мало. За підсумками аналізу даних про доходи міст, найбільше зростання доходів за останні 3 роки показали зовсім невеликі обласні центри, а міста з населенням до 100 тисяч осіб. У списку міст з найбільшим ростом доходів – Хуст, Мукачево і Берегово. Якщо ж глянути на дані в регіональному розрізі, то можна побачити, що від децентралізації виграли міста, розташовані у західних областях, а програли міста з регіонів, де домінує важка промисловість. Найбільше від об'єднання громад виграла Закарпатська область, йдеться у повідомленні. Тим часом нагадаємо, що процеси децентралізації на Закарпатті проходять найгірше. Як визначити пріоритетні напрямки розвитку громади та де брати на це потрібні ресурси? У Велятині говорили про перспективні плани села на майбутнє. Семінар-тренінг з місцевим активом та представниками органів самоврядування провела представник Асоціації медіаторів України. Подробиці у сюжеті. Навчитись ефективно господарювати – перший та головний крок для розвитку будь-якого села. Власне, для цього і організували для представників місцевої громади тренінг-семінар. Ми сьогодні працюємо над семінаром
по питанню розвитку децентралізації у вашому регіоні. Зокрема, ми працюємо з громадою села Велятин. Ми будемо працювати по напрямках адміністративної реформи, ми будемо працювати по напрямках бізнесу, розвитку малого і також рекреаційних зон. Аналогічно ми будемо зупинятися над питаннями розвитку сільського зеленого туризму. Закономірно ми будемо мати визначення якихось проблем, які виникають у сільській місцевості. Тренінг проходив у інтерактивній формі. Щоб громада змогла розвиватись, потрібно перш за все визначити проблемні питання. Наступний крок – окреслити пріоритетні напрямки розвитку. Не останнє питання – де взяти для цього необхідні ресурси. Всі будь-які наші зустрічі відбуваються спочатку на визначення ситуації. Ми визначаємо, які ресурси має даний регіон, чи дана область, чи даний район, чи безпосередньо сама сільська місцевість. Які люди живуть, з якими спеціальностями, на якому рівні вони приймають рішення і що вони можуть запропонувати зовнішньому світу. Ми, звичайно, вивчаємо ті майбутні бачення, над чим село працює, над якими стратегіями, якщо вони є. Якщо їх немає, ми, звичайно, разом з людьми можемо їх визначити. Вже є багато позитивних прикладів місцевих громад, де люди навчились по максимуму використовувати свої можливості. Це можуть бути і бізнес-плани, і міжнародні проекти, і розвиток сільського господарства. А зараз маємо можливість дійсно побачити у формі тренінгу, провести таку зустріч з метою практичного засвоєння попередніх досвідів інших громад і роботу на перспективу. Як ми можемо використати досвід інших громад? У першу чергу це робота із населенням, це децентралізація влади, об'єднання, процес об'єднання громад. Це є питання створення сільськогосподарських кооперативів, це зайнятість населення. Висновки, які зробили учасники під час тренінгу, намагатимуться використати для подальшого розвитку своєї громади. Опалювальний сезон вже місяць як стартував. Паралельно триває процес оформлення субсидій. Чи скористалися мукачівці державною допомогою на 2016-2017 роки, знають наші журналісти. Перші платіжки за газ та інші комунальні послуги мукачівці за поточний опалювальний сезон уже отримали. А от чи із субсидіями, чи без допомоги від держави – питання до містян. Я вже третій рік дістаю. І все нормально. Я пенсіонерка, за 1270 було, але доки що допомагає, підпора є. Мені і без субсидій добре. Я ще не оформляла. Я маю діти війни і за жовтень місяць я вклалась 15%. Будемо проводити. Ми не оформляли, навіть не пробували оформляли. А дочка оформляла субсидію, то дали їй через 7 місяців і ще до толку не знає, що з тою субсидією на даний момент в неї є. В грудні має, дала рік тому, а тепер в грудні має тільки прийти, щоб вияснити, що вона має мінімум, що ні. У коридорі управління праці та соціального захисту населення людно. Хто лише оформлює субсидію, а хто вже отримує результат нарахувань за пільговою ціною. Тільки вже йду получати, ще не знаю як. Уже оформив в тому году. Поэтому я жду сьогоднішнє, скільки платіжка буде. За газ, за плату не маю субсидії. Сказали, поки не зареєструєшся, котел до тих пор не буде. Про опрацьовані та вже нараховані субсидії станом на сьогодні розповідає очільниця міського управління соцзахисту. Загалом у нас є вже призначено майже 8,5 тисяч субсидій. Тобто це люди, які мають уже діючу субсидію і нею користуються. Кошти переходять на рахунок надавача комунальних послуг. З цих 8 тисяч, 3,5 тисячі – це нові звернення у цьому році. Тобто різкий досить таки стрибок. Серед проблем, котрі затримують процес субсидіювання, такі. Внесення вручну даних працівникам управління у державну програму, яка не збігається із програмою, яка до цього часу використовувалася у місті. Також затягує призначення державних допомог, перевірка даних заявника, адже поки фіскальні органи чи надавачі послуг підтвердять інформацію, проходить тривалий час. Звернули увагу і на зміни у законодавстві щодо нарахування субсидій на поточний опалювальний сезон. Зменшилися нормативи, якщо раніше було 7 кубометрів норма на 1 квадратний метр опалювальної площі, то тепер зменшився показник до 5,5. Друге, що слід зауважити, особа, якщо безробітна особа подає на субсидію, то ми не ставимо їй у дохід 0 гривень,
а ставимо два прожиткових мінімуми, наче ця людина заробляє такі кошти. Законотворець виходить з того, що якщо людина працездатна, має руки-ноги, немає інвалідності, вона живе, ходить, одягається, щось, мабуть, їсть, отже, вона, декларуючи нульові доходи, обманює державу і має певний прибуток. Аби пришвидшити процес нарахування субсидій, розширили штат управління праці та соцзахисту населення з 3 до 9 працівників і закупили сучасну оргтехніку. Варто сподіватися, це вплине на якість обслуговування мукачівців. На Закарпатті на лінії кордону виявили 6 безакцизних і 10 відвантажених втікачами пакунків контрабандних сигарет. Виявлені сигарети доставлено до відділу прикордонної служби. Згодом контрабандний тютюн прикордонники передадуть компетентним органам, повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. У Білій церкві на Рахівщині контрабандисти влаштували розбірки зі стріляниною. Постріли пролунали у ніч 17 на 18 листопада. В результаті стрілянини двох чоловіків госпіталізували медики. У одного з них діагностовано перелом, у іншого – наскрізне поранення, з яким чоловік опинився у реанімації. Водночас протягом 4 діб у обласній поліції так і не оприлюднили жодної офіційної інформації про стрілянину, що завершилась вогнепальними пораненнями. Як повідомила завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України Вікторія Тимчик, згідно інформації, що надійшла із закладів охорони здоров'я в Закарпатській області за минулий тиждень, на гострі респіраторні інфекції захворіло більше 3 тисяч осіб. Показник захворюваності знаходиться нижче визначеного епідемічного порогу. В області розпочалася щеплювальна кампанія проти грипу, спостереження за перебігом епідемічної ситуації в області продовжується. Закарпатцям загрожує епідемія кору. Захворювання активізується 5-6 років, а минулий спалах фіксували у 2011 році. За словами медиків, причиною спалаху кору може стати і низький рівень вакцинації. В обласній лікарні отримали 8200 доз вакцин від кору. Це 15% від річної потреби. Ситуацію ускладнює і недовіра батьків до вакцинації. Отже, наступного року ми можемо очікувати підвищення захворюваності на кір, говорить Михайло Поляк, головний лікар Закарпатської обласної інфекційної лікарні. В зв'язку з реконструкцією водопровідної мережі вздовж будинку номер 18 по вулиці Росвигівська з 22 листопада по 25 листопада 2016 року з 9 до 16 години подача води буде припинена по вулиці Митрополита Володимира Осипенка Росвигівська, повідомили у Мукачівводоканалі. Людей просять запастись водою. У Мукачеві відбувся щорічний фестиваль русинської культури «Червена ружа трояка». Окрім традиційних пісень та танців, цього року в рамках заходу відбулася наукова конференція, присвячена темі «Русинство в Європі і в Україні». Більше про це дивіться у сюжеті. Міжнародний фестиваль русинської культури «Червена ружа трояка» цьогоріч розпочали з наукової конференції, присвяченій темі «Русинство в Європі і Україні». На обговоренні зібралися представники закордонних делегацій, місцеві діячі та молоді науковці. Зрозумівши багатоваріантність етноніма русин, можна поговорити про те, що ця проблема є дуже актуальною. Я би хотів висвітити у 3 таких можливих ракурсах. Перше – це соціальна географія русинів і її складність. По-друге – це дискусії в науковому середовищі. По-третє – це дискусії в громадському середовищі. Чи можна довіряти в якості історичного джерела усним свідченням? Наука підійшла до такого висновку, що цілком можна, оскільки об'єктивно істини досягнути там неможливо, там ні матеріалами архівів. Так що устнонародна творчість, свідчення людей – це є повноцінним історичним джерелом. Урочисту частину заходу розпочали в стінах Мукачівського драматичного театру. Передати щирі вітання від нашої міської громади всім учасникам сьогоднішнього прекрасного дійства, всім, хто долучився до підготовки і проведення цього прекрасного свята і підтримки наших чудових русинських традицій. Ви
Відтак присутні у залі мали змогу насолодитися запальними народними танцями та піснями. На конець, видите, 25 років пройшло, і в Україні почали ми говорити на території України, в Мукачеві, прийшли один аспірант із Інституту стратегічних досліджень Київського, але прийшов. Так будемо вважати, що то зачаток діалогу, і може в'єдно з нами, з європейськими русинами, будемо рішати ту проблему і дуб'ємося чогось, щоб русини не лише співали, танцювали красно, або й мали щось, і могли реалізувати себе у нинішніх условіях. Про захід та його ініціативу, про сподівання поділився й один з ініціаторів фестивалю. Так як я є представником русинів у Світовій Раді, я дуже добре знаю ситуацію з русинами за кордоном. В різних країнах, де компактно в Європі проживають русини. Там давно це питання вирішено на рівні, тому що русинів записано у перелік національностей, як одні національності. Наша ідея наших товариств була в тому, щоб краще розкрити вирішення питання за кордоном, тобто, щоб наша держава взяла приклад по тих принципах, по тих законодавчих актах, які є за кордоном, щоб десь приблизити і вирішення питання визнання русинів у нас в Україні. Вже згодом, за словами організаторів, усі виголошені на конференції доповіді будуть опубліковані у вигляді окремого збірника. В Ужгороді пройшов трьохденний фестиваль молодого вина «Божоле-2016». Про смаколики фесту, цьогорічні новинки та враження людей. Дивіться в наступному сюжеті. Цими вихідними в Ужгороді відсвяткували фестиваль молодого вина «Божоле-2016». У нещодавно відреставрованих винних льохах совиного гнізда розмістили найрізноманітніші види божоле – більше 40 виноробів із усієї області. Сухої, білої, червоної, далі напівсолодкої. Які ціни? Ціни? Ну, ціни по 70 і 80 за літр. Пані Марія приїхала із Мукачівського району. Жінка зізнається, готувалася до фестивалю дуже відповідально. Привезла зі своїх погребів тільки найкраще вино. За 25 років виноробної справи у подібних фестивалях бере участь не вперше. Каже, досить відчувається, що в Україні економічна криза. Вироби із вина – це іскусство. Так, як у кондитерській сфері. Треба, щоб воно достигло добре і щоб, як кажуть, вдалося. Були на фестивалях, але відчувається, що у людей немає грошей. Відчувається. Тому що по півлітра, по стакану виберуть. Відчувається. Червоне, біле, солодке, сухе, ігристі вина. Придбати на фестивалі можна було і оригінальні вина із ягід, меду, навіть з одуванчиків. Натуральне вино з одуванчиків, робиться сусло, квіти одуванчиків, вода наша джерельна, ну як ми пасічники меду. І бродить, і виходить вино з квітів одуванчиків. Ну і, звичайно, яке вино без сиру? Твердий, м'який, навіть із плісінню, і все власного виробництва. Пані Надія ділиться секретами виготовлення якісного сиру. То все сири витримані, такі є по півроку, по 8-10 місяців. За ціле літо, що собираємо, готова веча продукція, вона файно зберігається. Ну, бренду готують обично мужики, то в нас мужики, чоловік, в горах робиться. А я вже вдома все якби довожу до порядку, сорус, де складаю, де має бути, що, куди, як. А бринзу, овечу, то в раз в горах роблять все мужики. Гості фестивалю кажуть, приємно здивовані рівнем проведення. Не критикували і ціни. Хоча вино задоволення не з дешевих – від 70 гривень за літр. Наразі захід достатньо цікавий. Ну, тобто, в принципі, позитивно, смачно. І, як на мене, дуже добре те, що, в принципі, приватні виробники мають можливість цього показати, тобто донести свою продукцію до людей. Та тут ціни більш-менш всі однакові. А зараз куштуємо і відпочиваємо. І беремо з собою на згадку. А ціни як вам? Ціни смішні, можна сказати. А вино смачне? Каже, дуже смачне. Пан Костянтин у минулому сомельє із Донецька каже, спробував доволі багато вин, розказав про свої вподобання. Тут є дуже шикарні винодели, в принципі. І тут є куди стремитися, в принципі. Тобто вина є хороші, але поки ще народ гониться за деньгами, к сожалению.
ані за качеством. Хотілося б більше качества. Самі ж ужгородці розповідають, цьогорічний фестиваль «Божеле» здивував не тільки смачним вином, а й місцем проведення. А відбувся фестиваль у нещодавно відреставрованих винних льохах. Ну, краще стало. Помітили? Да, так, звісно. Не падає на голову шикатурка. Намного стало краще і приємніше тут перебувати. Тому що раніше приміщення воно, вроді, було старовинне, але запах. Фестиваль молодого вина в Ужгороді тривав 3 дні. І підсумовуючи результати фестивалю молодого вина «Божоле», нашим журналістам вдалося дізнатися, чи став цьогорічний фест прибутковим. Зокрема, скільки місто отримало коштів від проведення заходу. В сам сценарій, в саму концепцію міська влада абсолютно не втручалася. Ми сказали чітко і однозначно, як винороби хочуть бачити своє свято, так воно і відбудеться. Ми не втручалися ні в асортимент вин, ні в сорти вин або винограду, з яких робили. Відтак ними було і прийнято рішення щодо відсутності на фестивалі вин, які зроблені з столових сортів. За нашими підрахунками, за 3 дні, п'ятниця, субота, неділя, наш фестиваль відвідало понад 10 тисяч туристів і містян Ужгорода. Вперше за 5 років було відновлено, і ми говоримо про місто Ужгород, то це надзвичайно великий успіх. Ми не очікували такого аншлагу, чесно кажучи. Ужгородські волонтери заробили на винному божоле майже 14 тисяч гривень. 3 тисячі із цього заробітку рух переказує родині загиблого донеччанина, українця і справжнього патріота Костянтина Шрамко. Протягом 3 днів в акції взяли участь 43 волонтери. Благодійники, щоб зібрати кошти, готували страви, створювали образи, формували меню, писали і збирали лотерею, варили чаї та виконували іншу роботу. Зріз закарпатського мистецтва. Саме під такою назвою у Мукачівському замку Паланок відбулася виставка творів закарпатських майстрів. Продемонструвати свої творчі здобутки мали змогу не лише художники, а й скульптори та архітектори. Мукачево вже 6-е місто, що приймає виставку. Перед цим твори закарпатських митців побували у Мішкольці, Дебрецені, Будапешті, Кошиці та в Ужгороді. Це обмін культурними досягненнями або культурними якимось рівнем як Європи, так і Закарпаття як частини України, було дуже важливо. А з другої сторони, що всі художники, які тут брали участь, змогли ознайомитися нашим місцем у європейському мистецтві, таким чином світовому. Для закарпатських художників дуже важливо показувати себе у Європі, але є можливість продемонструвати зовсім невелику кількість робіт. Тому і назва проекту саме «Зріз закарпатського мистецтва». Тому що ми не претендуємо, що ми показуємо все мистецтво Закарпаття. І якраз тут представлені, ознайомлення з закарпатською школою живопису. Ви бачите, що представлені всі покоління, а їх майже 5. Представлені всі види живопису, це 2. Представлені всі творчі спілки, у нас їх великих, це 3. Більшість присутніх художників відвідали виставку і в Угорщині, але стверджують, що щоразу все виглядає по-новому. Атмосферності додало і місце проведення заходу. Ця обстановка тут така історична і, знаєте, воно нагадує і по тематиці є роботи такі, замкова архітектура, сакральна архітектура, теж є на рівні з пейзажним жанром, на рівні з портретами. Вона широкожанрова, і це теж дуже радує. Це момент познайомитися. І познайомитися не десь, і не в інтернеті, а в реалії. І я думаю, будь-яка дія, яка здійснена саме тут, в Мукачівському замку, зокрема, і ця виставка угорськомовних художників і сучасного мистецтва, однозначно позитив. Проект був започаткований за сприяння угорського консульства і його реалізацією. Угорці задоволені. Є надія, що міжнародна співпраця розвиватиметься і надалі. Дуже отрадно бачити, що стільки хороших художників живуть і працюють на Закарпатті. Це художники різних поколінь, різних направлень, різних стилів. Всіх їх об'єднує те, що вони дуже сильні, дуже професіонали і люблять своє мистецтво, і люблять Закарпаття. Я думаю, що це лише початок іще наших зв'язків, то ми будемо їх розширяти. Може, на рівні пленерів,
і так далі. Це теж буде благоприятствувати дружбі наших народів. Тішить, що закарпатські митці можуть продемонструвати свою творчість і вдома, і за кордоном. А найголовніше, що і тут, і там отримали визнання. Ну що ж, дякую, що були поруч. Бажаю вам всього найкращого. Нехай прийдешні дні принесуть з собою лише радісні звістки. Дякую, що дивилися. На все добре.